Так, шановні студенти, зараз роблю для вас маленьке підтримуюче відео щодо стратегії інтеграції. Щодо стратегії інтеграції. Минулого разу ми з вами трошки вже поговорили про вертикальну інтеграцію. Сьогодні ми поговоримо про основні типи інтеграції. Взагалі, стратегії інтеграції передбачають, що підприємство встановлює контроль над іншими підприємствами в цьому ж ланцюгу створення вартості, до якого вони належать, тобто встановлює контроль над тими, хто виробляє комплектуючі деталі, або хто займається подальшою переробкою тих деталей, тієї сировини, що є для підприємства кінцевим продуктом. Це буде вертикальна інтеграція, відповідно, назад або вперед, а стратегія горизонтальної інтеграції передбачає, що підприємство купує інше підприємство, бо встановлює контроль над іншим підприємством, яке знаходиться на цьому ж рівні ланцюжку створення вартості. Тобто це коли ми встановлюємо контроль над своїм прямим конкурентом. Стратегії інтеграції буває, що ми сьогодні розглянемо вертикальну інтеграцію вперед та назад або горизонтальну інтеграцію. Вертикальна інтеграція передбачає, що, як я вже сказав, що якщо ми знаходимося тут, то ми можемо встановлювати контроль над тими підприємствами, хто переробляє нашу продукцію або хто продає. Це буде інтеграція вперед. Причому встановлення контролю передбачає, що ми можемо купити вже існуюче підприємство або зробити своє. Приклад, от компанія Рошен, вони спочатку виробляли тістечка, печиво, там, ну, і інші солодощі. Потім вони відкрили магазини, власну мережу магазинів. То є інтеграція вперед. Інтеграція назад, коли ми контроль хочемо встановити над своїми постачальниками. От також я десь в 2010-му чи щось таке читав дуже цікаву статтю про Шосткінський молокозавод, що вони почали вкладати в фермерське господарство, тому що дуже не була проблема з якісною сировиною. Чому так? Тому що вони збирали молоко по маленьких господарствах, ну, буквально ведрами, і кожен хотів, щоб молоко не скисало, то ці недобросовісні виробники молока, вони туди антибіотик лили. От. Ну, ви розумієте, що будь-якої кисломолочний продукт, щоб його виробити, то треба додати бактерії. І от вони додавали бактерії, а там вже антибіотики вже в молоку, воно не скисає. От. То вони вирішили фінансувати в свій бізнес. Це вони зайнялися інтеграцією назад. Але бувають такі ситуації, що інтеграція в нас може бути повністю отраслі. Може, ви всі знаєте, може, не знаєте. В Харкові таке було підприємство. От ми поговорили сьогодні на лекції, мені вже сказали, що воно зараз є. Там була процедура банкрутства, але нібито воно вийшло з процедури банкрутства. Сири Бурлука. Тобто в них було, починаючи з виробництва молока, з фермерського господарства, і, може, пам'ятаєте, то була ціла мережа сирів Бурлука кіосків. І також будь-яке підприємство, яке добуває нафту, як правило, воно в своїй структурі має сіть своїх автозаправочних станцій. Інтеграція може бути, як я вже сказав, може бути або вперед, або назад, або може бути збалансованою інтеграцією. От, припустимо, взяти той же Рошен. Вони зараз почали виробляти, ну, про інтеграцію вперед я вже розказав, що вони це вже ви знаєте. Що вони власну мережу магазинів зробили, але вони ще й, якщо знаєте, 2 роки тому почали виробництво згущеного молока, яке є
складною сировиною для багатьох видів продукції. Раніше вони його закуповували, тепер вони його почали повністю виробляти. До речі, вони ще й продають його під власною торговою маркою. Можете подивитися товари компанії Рошен. В них вже є і згущене молоко, і вершкове масло вони продають. Дуже часто стратегія інтеграції вперед, вона реалізована через присутність компаній в інтернеті. Тобто зараз будь-яка компанія може організувати продаж власних товарів, не тільки інвестуючи багато коштів в створення магазину, а в створення сайту. Дійсно, створити добрий сайт, воно коштує дуже дорого, я це розумію, тому що, як правило, ці всі сайти, вони ж передбачають і оформлення заказів, моніторингу, доставки і так далі. Тобто, ну, це дуже складна річ, але в будь-якому разі ці витрати, вони неспівставні з витратами на отримання великих магазинів. От. І тенденцію такої сучасності, що компанії вже далі відходять від традиційних, що от тільки вони продавали від традиційних мереж збуту, що вони тільки продавали свої товари через посередників, а зараз вони продають товари як через посередників, так і самі намагаються продавати. От як те робить, припустимо, компанія Рошен, яку я вам сьогодні наводив приклад. Тобто можна купити товари компанії Рошен і в магазинах, і можна купити товари компанії Рошен і в власній мережі компанії. Коли ця стратегія працює, вертикальна інтеграція? Ну, коли бізнес цей є приваблива, коли це? Ну, коли не дуже багато є посередників, вони отримують дуже багатий прибуток, і ми думаємо, чому ми будемо віддавати його. Коли не всі ті ж посередники можуть забезпечити належний продаж нашої продукції, от якщо взяти ті ж товари Рошен, то там же ж повинні бути холодильники дуже якісні, щоб торти не зіпсувалися. Коли дуже швидко зростає наша галузь, тоді треба, ну, ми подумаємо, чому ж ми будемо комусь шматок пирога віддавати, то краще ми собі заберемо. І, ну, звичайно, коли в нас є достатньо ресурсів. Зворотня інтеграція або інтеграція назад – це коли ми встановлюємо контроль над тими, хто постачає нам сировину або комплектуючі. Коли ми це робимо? Коли цей бізнес прибутковий або коли нам не можуть поставити в належної якості. Тоді ми думаємо, а чому б нам самим не організувати це виробництво. Які переваги вертикальної інтеграції? Ми зможемо зменшити витрати і підвищити стабільність нашого виробництва, тому що ми будемо забезпечувати саме себе фактично матеріалами. Але з цим пов'язан і основний недолік, тому що ми якби глибоко пірнаємо в цю галузь, ми дуже сильно до неї прив'язуємося, і так получається, що ну, от якщо ми захочемо перейти на інший вид сировини, от припустимо, я десь рік тому читав, що Ілон Маск, він вигадав принципово новий вид гелієвих акумуляторів. Я, чесно кажучи, не спеціаліст в цьому, я не можу вам сказати, в чому полягає основна відмінність, але, ну, нібито вони набагато більшої ємності. Так от, якщо ви використовуєте акумулятори, то просто
перейшли до іншого виробника, який оцю нову технологію використовує, і все. А якщо це виробник в вашому підприємстві, він інтегрований, то просто так його замінити на іншого не вийде. То виходить, що виходить так, що якщо компанія використовує стратегію вертикальної інтеграції, то вона знижує свою гнучкість. Це основний недолік стратегії. Щодо горизонтальної інтеграції, то це мається на увазі, що компанія може встановити контроль над своїм конкурентом, над тим підприємством, яке виробляє таку ж саму продукцію, як і компанія ваша. І в кінці завдання у вас буде таке. Якщо компанія використовує стратегію вертикальної інтеграції, саме вертикальної інтеграції, я хочу зауважити, то цю стратегію описати, а якщо не використовує, то описати, як вона могла б цю стратегію використовувати. Стратегію вертикальної інтеграції. Дякую за увагу, до побачення.